Добре все, любий не погодить. Тримай. Петрович, да, тримай, тримай дитинку, тримай. Скажи мені, сонечка, що ти хочеш на малюнку? Особну бабку настоящу і куколку дружечною. Святий знає все, бачите, це в мене книжка. Тут про кожну дитинку написано на кожній сторінці. Читаю, бачу, ага, тут зробила добру справу, тут була неслухняною, але ж ви знаєте, що наш Всевишній заповідав прощати. Тому всім дітям прощається, хоч про всяк випадок, отам в мене різки. Вас пригласить зима. Бачите, кожу поверх снігів, щоб не загрузати. А це в мене розсипаю над землею, так би мовити, злагоду, красу, працелюбність, всі людські чесноти. Другого разу наступне завдання. Зимові загадки. Круто. Сядьте, сідайте. Правильно. Шайте лише, наряд, не говорите.